Tennis. Теніс. Теніс. Golf. Гольф. Гольф. Cycling. Велоспорт. Велоспорт. Table tennis. Настільний теніс. Настільний теніс. Triathlon. Триатлон. Триатлон. Judo. Цюдо. Цюдо. Archery. Стрільба з лука. Стрільба з лука. Boxing. Бокс. Бокс. Gymnastics. Гімнастика. Гімнастика. Weightlifting. Важка атлетика. Важка атлетика. Skiing. Лижний спорт. Лижний спорт. Snowboarding. Сноубординг. Сноубординг. Ice skating. Катання на ковзанах. Катання на ковзанах. Ice hockey. Хокей. Хокей. Swimming. Плавання. Плавання. Water polo. Водне поло. Водне поло. Surfing. Серфінг. Серфінг. Rowing. Веслування. Веслування. Windsurfing. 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 Sailing. Вітрильний спорт. Вітрильний спорт. Football. Футбол. Футбол. Basketball. Баскетбол. Баскетбол. Volleyball. Волейбол. Волейбол. Cricket. Крикет. Крикет. Baseball. Бейсбол. Бейсбол. Rugby. Регби. Регби. Beach volleyball. Пляжний волейбол. Пляжний волейбол. American football. Американський футбол. Американський футбол.